Овен. Перша половина дня сприятлива для спілкування і встановлення нових відносин. Ваша підвищена працездатність змусить сьогодні товаришів по службі здивуватися тому, як швидко ви знайшли потрібну форму. День може бути сповнений різного роду несподіванок. Сон виповниться через 4 дні. Тілець. Будьте обережні і передбачливі. Існує імовірність непередбачених витрат або фінансових втрат. Можливо, через незалежні від вас причини ви пропустите вигідне замовлення. Перейдіть на режим економії. Не відкладайте на завтра справи, що нагромадилися. Турботи і проблеми можуть перешкодити вам знайти внутрішню свободу. Друга половина дня пройде під знаком любові. Гарний час для укладення шлюбів. Близнюки. Будьте готові до того, що хто-небудь зранку зіпсує вам настрій на весь день. Постарайтеся не призначати на першу половину дня нарад або ділових зустрічей. Через емоційно напружений фон вам буде вкрай складно домовитися з партнерами і колегами. Краще підведіть риску під старими планами, справами, контрактами. Рак. Цей день краще провести поза домом. Вам корисні прогулянки біля водойм або відвідування басейну. Ви відчуєте полегшення, коли потрапите в свою стихію. Здоров'я не повинно вас турбувати. Їжте більше овочів, пийте соки, не вживайте алкогольних напоїв. Лев. Сприятливий день пов'язаний з моральним очищенням, молитвою, всепрощенням. Будь-яка агресивність по відношенню до оточуючих, образа, прагнення домінувати можуть обернутися проти вас. Не можна відмовляти в проханнях. Діва. Несприятливий день, особливо для чоловіків, дів. Життєвий потенціал на дуже низькому рівні. Постарайтеся не призначати на першу половину дня важливих зустрічей та нарад. Через емоційно напружений фон вам буде вкрай складно домовитися з партнерами і колегами. Існує імовірність непередбачених витрат або фінансових втрат. Терези. День перетворення космічних енергій, одержання таємних знань, морального очищення. Виключіть будь-яку агресію. Не можна переставляти меблі, рвати квіти, рубати дерева, підписувати документи, також пускатися в ризиковані авантюри. Відвідайте храм, проведіть день в колі сім'ї або з близькими друзями. Скорпіон. День сприятливий для очищення та зцілення. Сьогодні можуть виникнути серйозні проблеми зі здоров'ям. Не думайте, що хвороби проходять самі собою. Навіть якщо криза мине, то згодом можуть виникнути важкі ускладнення. Слідкуйте за своїми думками, які є основою всіх вчинків. Рекомендується відвідування храму. Стрілець. День пов'язаний з мінливістю настрою, ілюзіями, трансформацією оточення. Несприятливе розташування зірок попереджає про ймовірні прорахунки в роботі або фінансові втрати. Вам доведеться докласти максимум зусиль, щоб щастю вийти із ситуації. Не виключено, що ваше службове або суспільне становище похитнеться. Не сприймайте це близько до серця, все з часом покращується. Козиріг. День перетворення космічних енергій, одержання таємних знань та морального очищення. Сьогодні слід уникати активних дій, невиправданого ризику та спокус. Цілком ймовірно, сьогодні вас будуть оточувати загальний спокій і споглядальність. Добре прощати, дарувати і приймати подарунки, виконувати прохання. Проведіть день в колі сім'ї або з близькими друзями. Водолій. День сприятливий для переосмислення минулого. Духовне і моральне очищення сприятиме миру і спокою в сім'ї. Посилюється аура і здатність впливати на оточуючих і на майбутні події. У вашому житті намічається інший рівень розвитку до нових справ і планів. Однак, в будь-якому заході сьогодні розраховуйте на себе і на допомогу вищих сил. Риби. У риб сьогодні вірогідні прозріння, які вони не будуть в змозі донести до однодумців. Основні прагнення на сьогодні – це співчуття до людства і служіння вищому розуму. Противопоказання операції з совістю. Рибам рекомендується усамітнення і переосмислення всього свого життя. Необхідно уникати гучних компаній і утриматися від алкогольних напоїв.